Ось ці 4 гектари землі у лісових Грінівцях рік тому придбали кілька осіб. Серед них і ці дві жінки. В перспективі тут вони хочуть побудувати власну оселю. Щоб змінити цільове призначення землі, створили кооператив, зареєстрували юридичну особу. Та ніяк не можуть отримати добро у сільраді. Це в той час, як по сусідству вже взялися за будівництво. За словами жінок, навіть не будинку, а залізобетонного заводу. Тут вся земля розділена по 12 приблизно соток. Ну і всі якби собі в перспективі думали тут будуватися, а зараз цей бетонний вузол всім ніби перекрив дихання. Для чого мені хата під бетонним вузлом? Щоб моя дитина бігала і дихала цим цементом? Генерального плану забудови немає. І ще не зрозуміло, коли він буде, тому що сільська рада прийняла рішення виділити кошти з бюджету 2017 року на розробку генерального плану. Але коли це буде, і ніхто не знає, і на якій підставі зараз будується завод, також ніхто не знає. Сусідню земельну ділянку, а це майже 2 гектари, для ведення особистого селянського господарства придбало ТОВ «Єврозалізобетон». Про це свідчать дані з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Підприємство займається виготовленням виробів із бетону, гіпсу та цементу. Керує ним Олег Ніколайчук. У телефонній розмові запевняє, нічого не будує, лише рівняє землю на власній ділянці. Підготовчі роботи ще не почалися. Є переміщення ґрунту в межах своєї земельної ділянки. Якщо ви володієте кодексом України і закон України знаєте, то переміщення ґрунту в межах своєї земельної ділянки дозволено. А куди ви його вивозите? Ми його нікуди не вивозимо. Однак на відео чітко видно, що ділянку не тільки рівняють, а риють там котлован та ще й вивозять землю. Куди чи кому – не зізнаються. Звідки землю везете і куди? Перевожу. Звідки? Скажіть, будь ласка, звідки? Може, мені треба земля? Як? І все це прямо під вікнами сільської ради. Чи знають тут, що за роботи ведуться на сільськогосподарських землях, запитали у голови Лісогринівецької тергромади. Однак говорити той одразу не захотів, тож довелося побігати. Дівчата, не бігайте зі мною, я нічого коментувати не буду, я вже сказав. Чому? А що я маю коментувати? Ви щось коментуєте? Ми хочемо дізнатися просто, що у нас відбувається де? На території селищної ради. Так, що саме цікаве? Яке? Ви бачите будівництво? Так, бачу. Ми можемо вас завести. Я теж його бачу. За словами голови громади, з'ясувати, що будується і чи взагалі будується на сільськогосподарській землі, має підпорядкований йому відділ архітектури та землеустрою сільради. Однак головного архітектора Вадима Ващука на робочому місці наша знімальна група не застала. Знайшли його у Хмельницькій районній раді, за ним теж довелось бігти. Що це там будується? Я без поняття. Я тільки знав буквально тиждень назад, що виникла определена проблема. Все. Я цим питанням ще не займався. Офіційного звернення до мене не було. І до сільської ради теж не було. Наскільки знаю, було таке звернення безпосередньо на архбудінспекцію. Так. Все. Тож нехай вони і розбираються. В архбудінспекції нас запевнили, перевірку проведуть найближчим часом. І вже попереджають, довести, що роботи, які ведуться єврозалізобетоном з категорії підготовчих, буде складно. Якщо фактично почнуться будівельні, то тут вже так, то вже 100% можна довести, що то були підготовчі роботи, і наступним етапом є виконання будівельних робіт. Якщо немає розриття котловану, то фактично важко довести, що це підготовчі роботи. Та доки управлінці збирають заяви та перевірки, люди, які працюють на земельній ділянці єврозалізобетону, вже точно знають, що там має вирости. І це далеко не городина чи сад. У мене буде завод для бетонних виробів. Я виконую лише земляні роботи, кую котлован під цех. Тут, де риється котлован, буде безпосередньо стояти завод, так? Так. Да. Колони будуть стояти, бити перекриття, це закрите приміщення буде. Олег Ніколайчук не заперечує інформацію про будівництво заводу, каже, плани такі є. І запевняє, якщо таки почнуть зводити завод, то робитимуть все законно. Ніякої шкоди екології чи жителям лісових Гринівців не завдадуть. Всі від цього лише виграють. Там буде дивальне насадження, там буде трьохметрова загорожа, якщо це буде будівництво. Я зрозумію. І саме село, сама сільрада і самі люди, які громада Лісогринівецька, від цього буде тільки получати один плюс. Якщо ви розумієте, що таке 150 робочих місць для села, тільки для села, да? З них 30 для атошників і буде ще частина інвалідів АТО. Це вже заплановано як проект. Та що наразі робиться на 2 гектарах землі, вже завтра, 20 жовтня, з'ясовуватиме обласна державна архбудінспекція. Про результати перевірки дивіться у наших наступних інформаційних випусках.